студії телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. Благодійники передали відділенню онкогематології Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні кисневий концентратор. Обладнання вартістю 170 тисяч гривень 2 місяці тому замовили у Сполучених Штатах Америки. Вчора отримали замовлення і сьогодні передали лікувальному закладу. 3 місяці тому лікар-стоматолог Артем Соловйов запропонував друзям реалізувати благодійний проект. Його ідею підтримало близько 30 миколаївців. Когда поднялся вопрос, какой благотворительный проект бы мы могли организовать. Коли постало питання, який благодійний проект ми могли б організувати, як могли б допомогти місту, то ми пригадали одразу дітей і про те, що обладнання гостро не вистачає. І Артем, так як він обертається у галузі охорони здоров'я, то він запропонував, а ми всі підтримали. За 3 місяці благодійники за допомогою публікацій в соціальних мережах зібрали 360 тисяч гривень. За ці гроші придбали електрокоагуляційний ніж для хірургії, 3 інфузійні насоси та портативний електрокардіограф. Все обладнання вже у дитячому онкогематологічному відділенні і функціонує. Тобто на це у нас уходить буквально 3 хвилини, щоб повністю зрозуміти. Таким чином це у нас триває буквально 3 хвилини, аби повністю зрозуміти, що з серцем дитини. Тому що хіміотерапія позначається на серці по-різному. Інколи виникають ситуації, коли кардіограму треба зняти достатньо швидко, аби надати допомогу ту, яка необхідна. Анна Кашпуренко з 3-річною донечкою в лікарні 1,5 місяці. 2 тижні тому до діагнозу тромбоцитопенія. Аналізи показали важкий імунодефіцит та тяжку бластичну анемію. Потрібна пересадка кісткового мозку. А поки збирають документи до МОЗу, приходять терапію у Миколаєві. За допомогою інфузійного насосу, який їй подарували благодійники. У нас крапельниця 3 рази на день, антибіотик капаємо. І дуже зручно, тому що швидкість виставлена. Не треба рахувати крапельки сидіти, а можна зайнятися дитиною, можна пограти, можна піти приготувати поїсти. Апарат, який благодійники передали лікарні сьогодні, кисневий концентратор, оплатили першим і чекали найдовше – 2,5 місяці. Після консультації з лікарями зупинились на американській версії. Так як раніше таких апаратів не було, і це спеціально в лікарні є кислородне. Так як раніше таких апаратів не було, для цього в лікарнях є кисневі станції. Там балони, трубки йдуть до відділення, потім через ці трубки підключаються. В цьому апараті переваги такі, що він мобільний, безшумний, може працювати рік цілодобово. Даний апарат, він необхідний в лікуванні дітей і є... Даний апарат... Він необхідний для лікування дітей. Він є одним з методів лікування і відновлення діточок, між іншим. Хотів висловити вдячність з цього приводу. Благодійний проєкт від ідеї до реалізації тривав 3 місяці. До нього долучилися люди абсолютно різних професій – лікарі, дизайнери, фінансісти та бариста. Поки свою діяльність поставили на паузу. Втім, рахунки не закриті. Щойно зберуть гроші, знов придбають нове обладнання. Марія Савицька, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві сьогодні вшанують пам'ять жертв війни в Україні. Відбудеться покладання квітів до меморіального комплексу на честь загону Ольшанського. Про це повідомили у прес-центрі Миколаївської обласної державної адміністрації. Заходи з вшанування пам'яті жертв війни в Україні розпочнуться за годину о 9:00. Між тим, стало відомо, що воїни-афганці вийдуть цього дня до меморіального комплексу героям-ольшанцям окремо від влади. Свій захід, який передбачає ходу і покладання квітів, вони запланували на 10 годину. На місці працюватимуть і наші журналісти. Слідкуйте за ситуацією у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться о 8:30. Залишайтеся з нами.